Мене звати Антон Тараненко, я в туризмі достатньо давно, професійно, якщо можна так сказати, з 2015 року. До того активно займався і максимально промотував подієвий туризм, створення подій і розвиток територій саме через це. На сьогодні я повернувся до бізнесу і разом з командою ми розвиваємо декілька напрямків. Один з яких – це напрямок системного і максимально комфортного сервісного забезпечення для туристів, які приїжджають до України. Якщо можна, перший слайд. Можливо, початок такий, знаєте, буде трохи по цифрах не дуже позитивний, але насправді 2021 рік приніс, тому що можна казати, що традиційний туристичний сезон, він закінчується і починається бізнес-сезон. Дай Боже, з усіми моментами, пов'язаними з ковідною історією, ми все ж таки зможемо прийняти і велику кількість подій, і це дасть нам змогу приймати велику кількість іноземних груп в тому числі. Туризм 2021, рестарт. У 2020 році ми всі стикнулися з вами з проблемою того, що насправді зачинилось все. Зачинились двері в улюблені не тільки ресторани, але й аеропорти. Ми зрозуміли, що ми насправді трохи по-іншому дивимось на можливість подорожувати. Я вам скажу, що якщо подивитися на цифри, то можна побачити, що туризм займає достатньо не останню позицію в економіці всього світу. Більше 800 мільярдів збитків всього по світу від галузі туризму за 2020 рік. Україна втратила 60 мільярдів. Це дані Державного агентства розвитку туризму, наших партнерів, які сьогодні активно просувають саме цей напрямок розвитку держави. Якщо ми говоримо безпосередньо про перетин кордону, загалом майже 32 мільйони перетинів було за 2020 рік, і це практично в три рази менше. З них 10% це були іноземці, які приїхали до України. Я детальніше далі розповім вам, хто саме приїздив до України і хто наразі сьогодні також обирає для себе нашу державу. Також схожа ситуація була з перетинами і в рамках безпосередньо подорожі на автівках. Було значне зменшення з цього приводу. Якщо ми рухаємось далі, наступний слайд у нас може бути, треба щось нажати. І ми можемо говорити про те, що насправді саме ця галузь, вона має певні відносини до того, як формується туристичний потік. Якщо ми подивимось на кількість міжнародних рейсів, які виконувала Україна, наприклад, у 2019 році, і те, як скоротились рейси в 2020 році, ми можемо бачити, що є значне падіння. Але разом з тим, на сьогодні, в 2021 році, ми розуміємо, що галузь саме авіасполучення відновилась майже на 65%. Навіть з'явились нові авіакомпанії. Наприклад, кейс з Саудівською Аравією, з авіакомпанією FlyNAS, яка достатньо активно відкрила маршрути і дестинації цього року. Прямі рейси були щодня не тільки з Києва, але й з міста Львів. І ми бачимо, що навіть в такі пандемічні часи можна завжди мати можливість знаходити нові ринки і відкривати нові ринки для залучення якомога більшої кількості іноземних туристів. Хто саме їздив до України і як виглядає туристичний потік? Ми бачимо, що за 2020 рік 3-4 мільйони іноземців відвідали Україну. Якщо порівняти з 2019 роком, то для розуміння ця цифра була в 5 разів більше практично. Майже 13,5 мільйонів було безпосередньо іноземних громадян в Україні в 2019 році. Це такий наш невеличкий топ, який формує сьогодні саме склад іноземців, які прибувають до України. Але я хочу звернути, мабуть, увагу на Польщу, на Угорщину, на Туреччину, Німеччину, Ізраїль та Сполучені Штати Америки. Саме ці країни формують той туристичний потік, який ми всі розуміємо
і які ми сприймаємо саме як туристів. Ці туристи залишаються в готелях, вони споживають туристичний продукт, вони безпосередньо витрачають мінімум 60-150 євро на добу на один день. Топ-5 країн, громадяни яких відвідали Україну на початку 2021 року. Ми бачимо, що Німеччина, Туреччина, Сполучені Штати Америки, Російська Федерація та Велика Британія. Саме ці країни найбільше подорожують до України. Якщо ми говоримо про перші три, то, як правило, це або діловий туризм, участь у тих чи інших конференціях, заходах, або традиційний туризм, який має на меті відпочинок та відвідання тих чи інших локацій. Хочу зазначити, що подорож українців у 2021 кварталі теж була достатньо зрозумілою. Ми можемо бачити, що протягом січня-березня український кордон перетнуло на в'їзд-виїзд 4,3 мільйони українців. Це ті країни, куди безпосередньо їдуть українці, і це ті країни, які були зафіксовані в першому кварталі. Якщо ми подивимося на другий квартал, вже тут з'явиться Єгипет, і Туреччина, і європейські країни, які надають безпосередньо відпочинок на березі моря. Так виглядає приблизно формат відпочинку українців. У 2020 році в Україні було два великих локдауни, які безпосередньо наша організація «Візит Україн» вважає такими достатньо серйозними. Це падіння туристичного потоку на 75%, це вересневий. За добу через закриття кордонів скасована велика кількість рейсів. Якраз з минулого року ми всю цю історію в кінець серпня, початок вересня разом з вами переживали. Ми навіть влаштовували певні акції, щоб привернути увагу влади на те, що Україна – це відкрита країна, на те, що іноземні туристи не несуть шкоди для того, як змінюється пандемічна ситуація в Україні, тому що здебільшого щорік, тому що зараз вони всі приїжджають або вакциновані, або з тестами, і насправді саме іноземці на 99, я вважаю, відсотків приїжджають якраз з документами, які є насправді перевіреними і, можна сказати, виданими офіційно. Наступний локдаун у нас був безпосередньо трохи пізніше, падіння середньої завантаженості на 20%. Ми бачимо, що велика кількість рейсів також була скасована. Але «Візит Україн» разом з профільними міністерствами дуже активно працює над тим, щоб зробити максимально зрозумілий і передчасний інформування та можливий в'їзд іноземних туристів для того, щоб вони взагалі розуміли, які є правила перетину кордону. Тому на сьогодні будь-які рішення влади, вони насправді обговорюються з туристичною спільнотою. Для нас це дуже важливо, що нас чують. Діджитал-рішення «Visit Ukraine», «Visit Ukraine Today» – це наш портал, це наша гордість. Ми вважаємо, що на сьогодні ми максимально активно надаємо повну, кваліфіковану, цілодобову інформацію на 4 мовах і пишаємося тим, що це роблять українці. У 2020 році ми теж не знали, що нам робити. Взагалі-то ми займалися традиційними справами, організовували міжнародні івенти, участь України в туристичних виставках, локальні івенти, премії. Але враховуючи, що ковід вніс певні зміни в нашу буденність, ми зі своєї сторони вирішили, що діджитал і якісь solution або рішення дуже важливі саме в цій площині. Ми створили цей портал, який на меті є основні, в нього 4 позиції. Це актуальна інформація про правила в'їзду, інформація щодо перебування в тій чи іншій країні, і інформування щодо транзитного перебування, і вже ж інформація щодо того, де можна отримати ту чи іншу послугу. Також для всіх іноземців обов'язковим є наявність туристичного страхового полісу, який покриває ковід. І наша організація має певні контакти з великою кількістю страхових компаній, ми надаємо також цей продукт. На сьогодні, в принципі, якщо ми бачимо тут зі змінами від 7 квітня, насправді змінилося вже все разів 10, але на сьогодні ви знаєте, що для
в'їзду в Україну потрібно мати або сертифікат про щеплення певного зразка і певних вакцин, які затверджені ВООЗ, або ПЛР-тест, або антиген-тест, який дає змогу вам перебувати в Україні протягом 3 діб. Далі вам треба здавати або новий тест, якщо, не дай Боже, ваш регіон знаходиться у червоній зоні, або, можливо, формувати якусь коротку поїздку, плюс мати страховий поліс. Дітям до 12 років це не потрібно. Туризм 2021, внутрішній туризм 80%, 20% – це в'їзний туризм. Ми бачимо, що діджитал-рішення та максимальний B2C. Фактично ринок перетрансформувався від переходу до організованих груп, які дуже активно подорожували у 2019 році і до того. Турист сьогодні дуже швидко приймає рішення і не планує свою подорож, як було заздалегідь за там півроку або навіть рік. Те ж саме ми бачимо по тому, як сьогодні купують авіаквитки або квитки на залізничне сполучення. Приймається рішення швидко, цього діапазону в 2-3-4 місяці, як було раніше, його вже немає. 2-3 тижні максимум до місяця. Тому на сьогодні ринок трансформується. Ми всі дивимося на те, що пропонують нам агенції, але здебільшого також дивимося на агрегатори, дивимося на те, що ми можемо самі собі влаштувати, запропонувати. Взагалі-то тренд формату подорожі і пошуку якихось турів самостійно, він дуже активний, він набирає обертів з інструментами, які сьогодні формують IT, спільноту, діджитал-рішення, цей формат подорожі набуває все більшої і більшої популярності. І іноді він навіть дешевше. Просто так склалося історично, що Україна, наприклад, на такі суперпопсові напрямки виїзду, як там Туреччина, Єгипет або, можливо, якісь інші європейські країни, наприклад, Греція або Чорногорія, там завжди ми купуємо продукт у туристичних операторів. Так склалося, що там навіть він дешевше. Така ж історія є і в рамках візиту в Україну, якщо є група. Якщо група там, ну, хоча б 3, 5, 7, 10 людей. 2022. Відновлення міжнародного туризму. Насправді, останні місяці туристична світова спільнота каже про те, що ми повернемося до показників 2019 року, не раніше 2024. Але ми дивимося на це більш позитивно і вважаємо, що це може статися навіть наступного року. Враховуючи активну позицію держави щодо розвитку саме туризму в Україні, як внутрішнього в першу чергу, так і безпосередньо в'їзного туризму, ми бачимо, що ці показники можуть бути досягнуті набагато швидше. Принаймні, ми бачимо, як такі кейси, як арабський турист цього року, можуть бути насправді дуже, дуже влучними. І на це треба звертати увагу і це розвивати. У кого зростання? Попри пандемію є напрямки, які були повністю завантажені, які користувалися великим попитом серед українців, серед іноземних туристів. І на сьогодні ми бачимо, що ця тенденція, вона буде спостерігатися. Ми бачимо, що садиби, що заміські будинки, заміські готелі, зелений туризм – це все те, що тягне людину по своєму психологічному типу до максимальної безпеки. А безпеку людина бачить у зеленому просторі, у максимальному форматі того, коли нічого не зволікає, і саме це тяжіння дає максимальну завантаженість за міським комплексом і такому формату, як екотуризм або зелений туризм. Також люди будуть споживати і не тільки туристичний продукт, але й їжу, і гастрономічний туризм, він буде набирати обертів. Насправді, якщо ми повертаємося до арабського кейсу, 3 головних речі, які сьогодні люблять араби в Україні. Перше – це зелена територія і можливість просто подихати, тому що приїжджаючи сюди з Ерієта, в якому плюс 55, і ходячи Києвом, київськими парками, де максимальна температура плюс 30, вони відчувають себе дуже, дуже приємно. Наступне – це їжа, враховуючи навіть певні особливості в прийомі їжі, такі як халяль, вони люблять поїсти, і українська кухня, якщо вона навіть може бути халяльною, вона насправді теоретично займає дуже таку другу позицію в їх побажаннях. І третє – це шопінг.
Тому розвиток саме індустрії продажів туристам будь-яких від дрібничок до великих серйозних продуктів є дуже великим трендом. Віртуальні тури також будуть, це є важливим, і саме цей напрямок не треба забувати. Ми це частіше проводимо час в колі друзів вдома, особливо коли настає така погода, як, наприклад, сьогодні. І все частіше нам треба себе якось розважати. І от якраз віртуальні якісь речі, пов'язані з перенесенням тебе у іншу країну, сидячи, наприклад, в себе там на кухні вдома, вони точно будуть в тренді. New normal або нова реальність назавжди. Моя особиста думка, що ми вже звикли носити маску, користуватися антисептиками і дотримуватись якихось правил дистанції та максимально санітарно-гігієнічних норм. Це з нами постійно буде. Ресторації та великі бізнес-центри, які сьогодні мають все це як стандарт, навіть коли пандемія завершиться, вони все одно будуть мати на стійці реєстрації антисептики. Це такий, знаєте, як знак певної якості або стандарту. І все це зміниться, тому треба рухатися і жити саме в цьому часі. І треба розуміти, що і вакцинація, і все, що пов'язано з тим, щоб забезпечити себе і відкрити для себе максимальну кількість можливостей, вона безумовно буде в нашому житті. Хто ж виживе і у кого буде точно все добре? Це IT та діджитал рішення. Ми всі перебираємося в інтернет і все більше ми купуємо або споживаємо якусь послугу саме там. Це доставка та все, що пов'язано саме з доставкою. Насправді ринок доставки їжі і продуктів за ці роки просто вирос в 4 рази, якщо не помиляюсь, по світу. Це домашній розважальний контент, home entertainment, те, про що я казав. Це безпечні подорожі. Сьогодні туристи звертають увагу саме на це в першу чергу. Це вже ж природня енергія, тобто максимальне споживання чогось корисного. І це здорова їжа. Саме такі тренди сьогодні в світі будуть задавати темп зростання економіки в тих країнах, де максимально роблять акцент на цьому. Мене звати Антон Тараненко, дуже дякую вам. І я буду вдячний, якщо будь-які запитання ви будете адресувати мені на мій Фейсбук, тому що, на жаль, після нашої сьогоднішньої невеличкої з вами бесіди я мушу бігти. Дякую, до побачення.